Бійки у Верховній Раді, зливу переписок з телеграм-каналів, скріншоти переписок народних депутатів під час засідань Верховної Ради – це лише поверхневі симптоми, яким вдалося вилізти назовні в медійному плані. Цей прошарок трешових політичних новин загороджує нам доступ читачам, громадянам України до реально того, що відбувається на законодавчому рівні, про те, як народні депутати голосують за ті чи інші законопроекти, які поправки вони подають, та як поводяться загалом у Верховній Раді. Про роботу народних депутатів, про роботу фракцій і груп у Верховній Раді краще розкажуть точні дані, а не треш з політичних новин. По-перше, дані – це не чутки, їх ніхто не може вигадати чи придумати наново. По-друге, ці дані опубліковані на сайті Верховної Ради, наприклад, на персональних сторінках народних депутатів, а також на порталі відкритих даних Верховної Ради. Ви їх завжди можете скачати і перевірити самостійно. Про це ми сьогодні і поговоримо. Мене звати Оксана Станічук, я парламентська аналітикиня в Русі Чесно і займаюся даними в політиці. Починаємо. Перший компонент, про який я вам розкажу, це участь в голосуваннях народних депутатів, фракцій чи груп. Під час засідань Верховної Ради народний депутат має декілька опцій. Він може голосувати «за», «проти», «утримався». Також народний депутат може бути відсутній або не голосувати. Опція «не голосуй» з'являється тоді, коли картка народного депутата перебуває в слоті, але жодна дія не відбувається. Коли він відсутній, то значить, що він не прийшов. Маючи доступ до особистих голосувань народних депутатів, ми можемо виявити, як той чи інший народний депутат себе поводить у фракції чи групи. Подивитися, як, наприклад, фракція «Слуга народу», хто голосує найбільше «за» і хто голосує найбільше «проти». Законодавча активність народних депутатів ділиться на такі категорії, як, наприклад, голосування за проекти постанов і проекти законів. Наприклад, станом на кінець 2019 року рівень підтримки голосувань саме за проекти законів вже підписані. Таких фракцій, як «Слуга народу», «Європейська солідарність» і «Голос» був майже однаковим, на рівні 50%. Якщо така тенденція буде продовжуватися і подалі, то фактично можна говорити про те, що в нас існує не монобільшість, а коаліція з трьох фракцій. Як законотворці, народні депутати також подають поправки до законопроєктів. Ця інформація опублікована на сайті Верховної Ради на персональних сторінках. Таким чином ми можемо дізнатися, який законопроєкт найбільше постраждав від поправкового спаму. Наприклад, чи знали ви, що найбільше поправок подали понад 4 тисячі до законопроекту про ринок землі? Значна частина поправок була подана народними депутатами від ОПЗЖ. Кожен поданий законопроект до Верховної Ради має власну рубрику. Йдеться про тематики державної політики. Це може бути економічна, соціальна або правова політика, безпека і оборона або міжнародні угоди. Наприклад, чи ви знали, що станом на кінець 2019 року гуманітарна політика була важлива для нардепів тільки на словах, адже жодного голосування в цьому напрямку тоді ще не відбулося. Ще один приклад. Станом на кінець 2019 року ОПЗЖ взагалі не голосувала за проекти законів в напрямку безпеки і оборони. Голосування за рубриками дає нам змогу зрозуміти, які державні політики зараз в пріоритеті серед нардепів і фракцій, а які просідають. Сподіваюся, ви сьогодні більше дізналися про парламентські дані і те, як ми з ними працюємо. У Чесно також є окремий телеграм-канал про парламент. Лінк внизу. Підписуйтесь на нього, там ми регулярно постимо нашу аналітику і інфографіку. А на сьогодні все. Бувайте!